Доброго дня, шановні. Ось такий у нас покошений газон. І ось сюди зібрали оту травичку скошеного газону. Подивіться, яка вона гарна, бачите? Така дрібонька. Бачите? І що ви думаєте, я ось це відро взяла? Ну, не пропадати добру, правда? І подивіться, куди вона йде. Ну, ладно, я потім плачу, що там є черв'ячки, що там є всякі там шкідники, слимаки. Ну, тут от, між рядками, я не ложу під рослини, бачите, мої кабачки. Ось тут. І отак от, поміж рядочки. Бачите, під рослини не ложу, ось вони мої помідорчики закучерявились. Це дрова чи ерос, не знаю точно, ось вони. І з цієї сторони огірочки. Бачите, я вже зняла агроволокно. То я посіяла шпінат. Отут-о. Поки там підніметься огірки, вони швиденько підростає. І ось отак от. Бачите, перчики трошечки вже відходять. І краса, використовую оцю скошену травичку. Знаєте, як гарно. Це вже друга половина дня. Ось. І займаюсь роботою. Аби не сидіти. Бачите, вітереця не дихне. Маю маленьку роботу. Бувайте здорові, гарного вам настрою. Небо у нас гарне. Не знаю, чи буде дощ, чи ні, але маємо надію. Бувайте здорові!